Валентин несе каменюку для ремонту свого розбитого будинку. Чоловік нарахував декілька обстрілів. Ну а що, прильоти прийшли, 3-4 прильоти. От дом розбило, там дом, де ми живемо. Стіну пробило, внутрі всю порозбивало, кришу снесло. В сусідньому селі живе Руслан. Чоловік розповідає про свій щоденний побут. Домашнє, це саме, заботи. Собаки, кури і все таке. Тому що люди повиїжджали, теж хазяйство оставили. І треба доглядати за ним. Ольга проходить вулицями населеного пункту. Каже, людей тут побільшало, бо в сусідньому селі поменшало вцілілих будинків. Забита пленка, люди приїхали, ми дзвонили, ми робили обход все время, дивилися, де в кого що. Он, дивіться, ще он, будиночок, бачите, без вікон стоїть. Це теж все наслідки взривів. Ось вікно люди забили. Оскільки села прифронтові, є проблеми з доставкою продуктів. Щоб допомогти жителям місцевою владою, організовано оперативний гуманітарний штаб. Значить, зараз в цьому ящичку знаходиться міліна. Тут знаходиться солодощі. Далі йдуть у нас консерви, томати. Томати, консерви. Це у нас йдуть макаронні вироби. Також зараз ще присутствує один вид консервів. І от ми роздаємо отакі по 5 пачечок кофе. За тим, щоб всім всього вистачило, та за ситуацією в цілому тут спостерігають військові. Здійснюємо опис населення, перевірку тимчасово переміщених осіб та виявлення осіб, які мешкають в населеному пункті Луперева, але не обліковані. Тобто контролюють, щоб в прифронтових селах не було диверсантів. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.